Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз ми говоримо про таке. На Дніпропетровщині розробили проєкт модульного містечка для переселенців. Про це сьогодні говоримо з нашими спікерами. Владислав Мар'єнко, волонтер фонду «Міжнародний центр підтримки України». Вітаю вас. Та Денис Харитонов, архітектор та представник компанії «Забудовника». Вітаю вас. Власне, Денисе, вам слово. Розкажіть, будь ласка, що за проєкт, як виникла ідея? Ну, ідея проста. З початку війни столкнулись з великим кількістю біженців в Дніпрі. А у нас київські колеги наші заказали, попросили допомогти запроєктувати модульний городок на Западній Україні для біженців з Києва, з Гостомеля і так далі. Ну і само собой так возникла ідея організації такого городка і в Дніпропетровській, в Дніпропетровському області. Вот. Проектируємо дуже давно, швидко зробили ескізний проєкт, обратився к старому знакомому своєму Владу. Вот. Вийшли на Московську городську раду. Вони готові, підтвердили готовність виділити земельний участок. Сьогодні вже земельний участок вибран. Проходить інженерно-геодезичні ізискання. Вот-вот уже буде робоча документація по цьому проєкту, і будемо стартувати в будівництві цього городка і виготовлення домиків. Тобто локація буде Новомосковська? На сьогоднішній день так. Чому саме це місто вибрали? Ну, во-первых, это в своё время был такой город-курорт. Во-вторых, есть старые, скажем так, связи с депутатами и головой Московской міської ради. И плюс они согласились подключить это к сетям города. Это очень важно. Электрические сети, водопровод, канализация и так далее. И откликнулись первые на наш запрос. Поэтому решено было, и выделили участок, решено было именно в Новомосковске сделать первый такой городок. Но мы надеемся, это и дальше. Насколько будет площа великою? Потребна велика площа саме для будівництва? 3,5 гектара. Чи є припущення, скільки переселенців можуть там проживати одночасно? Ну, изначально, то, что в Новомосковске, примерно 350-500 человек. Если делать, если еще потом можно будет этот модульный городок увеличивать его этажность, такая возможность есть, то можно увеличить и до 700 человек и так далее. Тобто це одноповерхові такі будиночки чи котеджі, можете описати? Это на самом деле модульные домики контейнерного типа. По габаритам контейнера, обычного контейнера, стеновые ограждения сделаны в виде сэндвича, наполняются всеми инженерными коммуникациями, то есть санузел, есть отдельные будут кухонные блоки, отдельные прачечные, все это собирается в такие, скажем так, общежития из модульных блоков. Главное, что этот городок, почему именно модульные, этот городок можно, во-первых, перевозить в случае какой-то опасности и быстро монтировать. То есть монтаж при готовых блоках занимает целого городка меньше недели. Чи думали ви, кого саме будете там селити, маю на увазі, хто саме в пріоритеті? Это, буде осуществляться за счет фонда. Заявок у нас просто рядом с фондом. Есть такой же городок, построенный в 2015 году для переселенцев с Донецкой области, Луганска. Так вот, к ним, мы знаем лично коменданта, к ним каждый день просто люди, знакомых, подают заявки, то есть переполнено, этот городок переполнен и постоянно дают, кто-то уезжает, сразу заполняется. То есть будут приниматься заявки, будут контакты размещены, люди, которым нужно, всех будем селить, порядке, опять же, кто-то будет выезжать, будет заселяться. Потом, есть в планах увеличение этажности, либо рядом городки, либо, может быть, уже в городе Днепр, строительство таких модульных городков.
Тобто, скоріш за все, це не останній городок. І... Да, надіємося. Якщо надіємося, буде попит, да, то... Да, да. Владиславе, доброго вам слово. До вас звернулися так компанія-забудовник. Розкажіть, будь ласка, з чим до вас звернулися і як будете допомагати? Так, Денис до нас звернувся з проханням підтримати його проєкт. Ми вже мали деякий досвід з обслуговування модульного містечка на третьому лівобережному масиві. Провели консультації з керівником комунального підприємства, на балансі якого це модульне містечко знаходиться. Провели консультації з комендантом, правила заселення, правила розташування. Дуже важливе було питання, це саме підключення до міських мереж, надання, тобто водопровід, електрифікація будинків. І почали організовувати процес збору коштів, варіантів збору коштів, шукати напрямки, як можна підтримати в даному випадку цей проєкт. Скажіть, будь ласка, чи відомо вже скільки коштує такий проєкт модульного містечка? Ну, на даний момент з Денисом те, що ми проговорювали, 130 тисяч гривень орієнтовна вартість одного блоку, а далі вже це буде залежати від кількості блоків, з якого буде складатися модульне містечко. Також, наскільки мені відомо, дуже важливе питання – це вимощення так званого самого проєкту. Тобто саме містечко, воно ж розташоване не тільки на ґрунті, тобто це треба зробити основу. Зараз буде геодезичне інженерне зіскання, коли виконане, вже буде зрозуміло, скільки отсипати треба, ну, земляні роботи все одно необхідно, потрібно провести, підготувати площадку, і це буде додано кошторису. Так, ми на даний момент спілкуємося ще з двома фондами, дружніми до нас, які допомагають нам з гуманітарною допомогою. Ще, ну, під час війни дуже багато знайомих, яких контактів з'явилися, і ми зараз ведемо перемовини на прикладі вже модульного містечка існуючого, також німецькі наші товариші, вони підтримували і надавали безкоштовно саме контейнери. Тому зараз ведемо перемовини, щоб мінімізувати затрати, щоб ці контейнери або керівництво країни Німеччини, або якісь благодійні фонди з Німеччини надали або на фонд, або на забудовника, щоб вже, ну, зменшити затратну частину. Тобто, правильно розумію, поки що коштів на будівництво та придбання контейнерів поки що немає коштів? Так, ми не починали збір, тому що ми не розуміємо остаточну вартість цього проєкту, щоб не обманювати людей і не братися за те, що ми не зможемо виконати. Окрім волонтерських організацій, чи будете звертатися до народу, вкладати реквізити, аби люди могли пожертвувати кошти для модульного містечка? Також ми будемо звертатися до наших громадян, але ми розуміємо, що під час війни громадяни не мають, ну, як не можна сказати достатніх, але не мають великої кількості коштів. Тому основні свої напрямки по збору коштів ми хочемо направити саме на бізнесменів, на міжнародні якусь підтримку, тому що, ну, якось вони допомогли. Тому що навіть можу сказати, що на початку війни громадяни дуже нам допомагали виробляти амуніцію для військових, також на гуманітарну допомогу, але з кожним днем, ну, можливості все-таки вичерпуються. Ну, і да, і гроші людей закінчуються потрохи. Скажіть, будь ласка, ви казали про правила розташування, проживання. Що ви мали на увазі? Правила проживання, ну, це, по-перше, саме головне правило, напевно, з яким стикнулися, це заборона, зловживання спиртними напоями. Це дуже важливе правило. Це також проходження певної перевірки людей. Це зрозуміло, що надання першої допомоги – це для людей похилого віку, це жінки з дітьми. Дуже, ну, дуже важливо
Далі, що стосується правил, ніяких, в принципі, пріоритетних немає напрямки, це чоловік, жінка або з якої місцевості. Це просто людина повинна мати необхідність в помешканні. Документи, чи вона має якісь показати? Саме пріоритетно це є саме важливий етап, напевно, це якщо людина має посвідку про тимчасово переміщену особу, це на першому етапі. Але давайте будемо чесними, на даний момент не у всіх їх є можливість придбати, отримати. І це тому є критерії. Паспорти, є деякі можливості. Зачасту, здебільшого, все звертається, наприклад, мої товариші, мої знайомі, мої родичі, і люди звертаються і заселяються в аналогічні будиночки або, як можна сказати, притулки для таких людей. В одному будиночку, контейнері, скільки максимально людей може бути так розселяти? Це все залежить від ярусності кровати, ліжок, тому що, наприклад, мінімальна кількість в одному будиночку може бути від двох людей від двох до чотирьох. До восьми, якщо це великий будинок. Тобто це будуть окремий. Різні. Буде декілька компоновочних рішень. Так, на сьогодні розроблено 8 типів блок контейнерів. І от є окремий блок контейнерів, ще раз я говорю, кухонний, тобто кухня, так називаємо. Є контейнер з санузлою, тобто є душові, де санузли. А есть контейнеры, где разработаны, которые будут отдельно стоящие, скажем, для семьи какой-нибудь, где это прям в контейнере отдельно есть санузел, плитка, душевая кабина, но там на 4 человека максимум помещать. А есть такие контейнеры, которые будут сблокироваться уже с вот этими санузлами и кухонными контейнерами в такую, скажем, общежитие. И там уже возможность есть 4-6 человек, до 8 человек размещать. Количество людей может в одном контейнере. Ну, в одній кімнаті. Дине, скажіть, будь ласка, наразі, я так розумію, що є величезний попит контейнерів як в Україні, так і за кордоном. Ті країни, які так з нами межують, там Польща, там також дуже багато переселенців, і вони потрібні. Чи буде брак та проблеми з надходженням цих контейнерів? Мы, как Влад уже сказал, мы рассматриваем два направления. Первое направление – изготовление этих контейнеров у нас в Днепропетровске своими силами. Такая возможность есть. Единственное, что это процесс чуть-чуть растянутый во времени. И второе направление, что дешевле, возможно, это будет какая-то спонсорская помощь или закупка таких уже готовых блок-контейнеров за границей. В частности, такие контейнеры делают Польша, Германия, многие страны делают. И уже, допустим, на Западной Украине уже есть, передавали как гуманитарную помощь такие контейнеры. Опять же, тот же модульный городок, который есть у нас на Левобережном 3, он сделан сначала основная масса из немецких блок-модули, потом уже достраивались нашими днепропетровскими блок-модулями, которые выпускали здесь. Но мы планируем именно делать их и здесь. И в дальнейшем, если все будет получаться, стараться делать их здесь по месту. Скажіть, будь ласка, модульне містечко на Лівобережному, воно наразі вже переповнене переселенцями. Там да. Немає вільних місць. Там місць немає, але як завжди є можливості якось доселити або відкрити нові локації з розселення. Опять же, многие переезжают дальше, эвакуируются, освобождаются какие-то места, сразу заполняются. Но вообще этот городок уже переполнен. Дякую вам. Чи будуть питання? Я правильно понимаю, это ваша личная инициатива, сугубо инициатива вашего предприятия? Да. То есть у вас заказчиков изначально нет? Нет. Вы сами решили? У вас уже есть такой опыт? Может быть, где-то уже ваши модульные горшки стоят? Такого опыта нет, но я вам скажу так. Наше предприятие, проектный институт, мы много промышленных предприятий, заводов и проектировали, и строили, и вводили в эксплуатацию. Поэтому, скажем так, на языке и проектировщика, и строителя, это
очень такой простой и несложный инженерно-технический объект. По сравнению там, с жилым зданием, мы и высотные здания, и жилые, и промышленные строили, и проектировали. Поэтому это несложный инженерный объект. Поэтому как бы нет никаких, то есть должно быть желание и возможности, а никаких преткновений, чтобы этого не получилось, мы не видим. Но по вашим подсчетам, насколько вообще востребованы эти модульные городки могут быть в ближайшие? Вот нам кажется очень востребованы. И как опять же показывает практика, вот мы столкнулись там в помощи и в эксплуатации, так как рядом живем с городком 15 года, постоянно перепом, постоянно люди приезжают, постоянно, мало того, они приезжают, еще даже вот сами беженцы, но при этом чуть-чуть освоились, уже начинают готовить пищу и помогать Войсковым, таким там это, то есть все люди объединяются, и дальше будет, сейчас жилой фонд насколько разрушен, во всей Украине, колоссальное количество жилого фонда разрушено, его будет, конечно, наше государство восстанавливать, но этот процесс затянется во времени. Эти модульные городки, прежде всего, должны быть, это временное, временное жилье, временное, но это жилье, которое можно сделать быстро и быстро возвести. Поэтому, я думаю, что, дай бог, когда война закончится, мы быстрее от них уйдем и построим монастырь. Но пока, я думаю, будет в них очень большую надобность. Я правильно вас поняла? Вы сказали, 130 тысяч, один блок, это имеется в виду вот уже контейнер, приспособленный к проживанию? Да, конечно, это уже с мебелью совсем. А сколько таких планируется приблизно? Десь приблизно 100 блоків. Ого. Це на 3,5 гектари, тобто розрахунок. Чи будуть ще питання? Я хочу ще доповнити, так, що модульне містечко у 2014 році будувалося також на короткий період, максимум, наскільки я пам'ятаю, можете мене поправити, на 5 років. Але як показало життя і практика, тобто воно існує на даний час і воно дуже востре. Потрібно, так, дуже потрібно. Оптимістичний такий вопрос. А може на модульне містечко розглядати як альтернативне таке житло для молодих сімей? Літнє житло в лісах. Так, на самом деле за границей вообще есть целые из модульных блоков можно делать вообще элитное даже жилье. Это вообще очень как бы практикуется за границей. И вообще, как бы, у нас чуть разный подход. Это у нас всегда был подход, мой дом, моя крепость, толстые стены. А на самом деле, за границей к жилью чуть-чуть другое отношение, поэтому там вообще строятся даже элитные. Их можно использовать, опять же, их можно использовать, эти модульные, это и так делалось даже в мирное время, как временные здания на предприятия, скажем так, прорабские какие-то контуры и так далее. То есть этому применения есть очень много. Но сейчас необходимо людей обеспечить хотя бы крышей над головой. Більш того, ці ж модульні будиночки, їх можна переміщувати по території, тобто це будинок, це містечко можна збудувати в Дніпропетровщині, а потім перемістити його на іншу якусь локацію, тобто по території всього світу, напевно. Це не є. Поэтому, кстати, і розмір контейнера. Потому що, всі грузоподъемні механізми вже розчитані під этот розмір, поэтому как бы делается в розмірі контейнера. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні був Владислав Мар'єнко, волонтер фонду «Міжнародний центр підтримки України» та Денис Харитонов, архітектор і представник компанії-забудовника. На Дніпропетровщині розробили проєкт модульного містечка для переселенців. Вже наразі скоро буде відомо, скільки саме потрібно на нього коштів. І так ми всі будемо, я думаю, що збирати гроші, аби людям, які приїхали, у яких немає дому, хоча б був дах над головою. Разом ми переможемо. Слава Україні! Так. Героям слава! З маршем ворогам! З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу!